Повне свавілля відбувається просто посеред білого дня. У Сумах група молодиків напали на дідуся з онуком. Подробиці надзвичайної події дізнавалися наші журналісти. Посеред дороги стоїть авто. Біля дверей водія калюжа крові. У машині їхали 70-річний дідусь з онуком. На них, за словами очевидців, накинулись кілька хлопців. Як це відбувалося, запитували свідків. Машина пропустила посередині? Ні, вона їхала, вони почали не біжати, вона притормозила і тут все почалося. Напали 5 або 7 чоловік на автомобілі, який перед вами знаходиться. Шатали машину, били ногами, витаскували дідушку. Внука, ну, он внук стоїть. Онук – громадянин Російської Федерації. Кілька днів тому приїхав у гості до рідних. А ви знали цих людей? Перший раз бачили, так? Якісь особливі примети? Блін, ну, молодіжь. Дуже скрились направлення. Туди, от. Утім, били водія пенсіонера. Експерт буде працювати, тобто будуть збирати доказательну базу. Мотиви поки не ясні, із-за чого, як. Ну, будемо далі розбиратися. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.